Рельєфна ліпка з гіпсу і не тільки нині сучасний декор, що доповнить будь-який інтер'єр. Роботи можуть бути об'ємними і так звані мініатюрі. Все це порівняно нове в широкому вжитку та давньому мистецтві загалом. Це все натхнення, це я беру від природи. І коли я працюю, ця робота дуже важка. Вона кропітлива, займає дуже багато часу. Але проходить година, а для мене як 5 хвилин. Такі роботи, вони дуже рідко хто робить, бо гіпс і... і акрилова шпакльовка, полімерна шпакльовка – це своєобразні матеріали. Оксана Забало з дитинства займається творчістю, однак свого часу за професію обрала геодезію. Мистецтво ж тривалий час для жінки залишалося просто хобі. Втрата чоловіка повернула її у світ власного таланту. І за останній рік пані Оксана створила власними руками стільки ексклюзивних робіт, зокрема барельєфів, що досі не мала за все життя. Є декілька робіт, які я зліпила, але моя внучка Варвара їх розмалювала. І я бачила, як ця дитина в кольорі. Робила все, що хотіла. І коли я зайшла, подивилася на баночку з акриловою червоною фарбою, вона каже: «Бабко, не хвилюйся, там ще є». Я зрозуміла, що дійсно в дитини мені потрібно вчитися. Є такі роботи, які неможливо, аби я їх поклала в колір, як оці. Я їх читаю, розумієте, там колір, там лишні. Працює майстриня з Тересу лише з натуральними матеріалами. На одну картину витрачає від кількох днів до кількох тижнів, а за майстерню собі обрала власну спальню. Також зізнається, інколи створює гіпсові шедеври і на кухні, а віднедавна опанувала і нову техніку. Зовсім для мене нова техніка – це акрилова залівка. Там вже поєднання і лепка, і акрил. Є роботи, які я не можу малювати пензлем, я малюю пальцями. Там море, ліс, там роботи тільки намальовані моїми пальцями. Першу персональну виставку під назвою «Барвисті крила осені» відкрила Оксана Забело в Хусті в міській картині галереї, де представила вишукану експозицію з майже сотні робіт. Таких робіт нас мало. Є, може, в великих галереях, в великих містах поставиться кераміка, скульптура. Ми, на жаль, маленькі, ми не можемо. Але, тим не менше, ми по можливості організуємо такі виставки. Поціновувачі мистецтва та колеги по цеху кажуть, побачене їх вразило. Це роботи неординарні. І думка творча, філософія майстрині – це Божий дар. Моє враження від творчості Оксани Забело, звичайно ж, як піднесення чогось найвищого. Мені здається, що ця людина дійсно заслуговує більшого. Не обійшлося на відкритті без приємних сюрпризів та подарунків. Щодо вернісажу, то триватиме він в Хусті зо 2 тижні, далі мандруватиме Закарпаттям.